Небезпечний предмет лежав обабіч дороги неподалік одного з рівненських підприємств на вулиці Присадибна, а знайшов його місцевий сторож. Вранці він побачив невідомих, які щось шукали біля дороги. Колега, який охоронця замінив, каже, напарник припустив, що люди хочуть вкрасти метал та пішов це перевірити. Пішов десь сюди, вже назад вертався. Їхала машина, він от саме то полі зайшов, да, відвернувся від пилюки, да й побачив його там, да, тільки всього. Не побоявся грибанути таки, подивився, що то точно, бо у нас проблема весною, що тут дітвора лазить металолом збирає. На цьому місці зазвичай бавиться дітвора. Ніхто із тамтешніх людей подумати не міг, що там може бути вибухівка. Щоправда, уже під час піротехнічних робіт фахівці запевнили, просто так він би не вибухнув, лише у випадку несанкціонованих дій. По прибуттю на місце було виявлено артилерійський снаряд калібром 122 мм, який являв собою небезпеку, так як радіус розльоту осколків становив понад 700 метрів. Після проведення обстеження додаткового припасу виявлено не було. Даний припас було завантажено на автомобіль для перевезення і буде вивезено на спеціальне місце, де буде знищено. Боєприпас був радянського виробництва часів Другої світової війни. У службі порятунку кажуть, із настанням весни історичні артефакти з'являються на поліських землях, як гриби після дощу. Тому людям треба бути уважними, особливо тим, хто працює на присадибних ділянках. А у випадку їх виявлення негайно звертатися чи в міліцію, чи в службу порятунку. За перших 4 місяці цього року піротехніки в області знешкодили 137 вибухонебезпечних предметів.